У студії Мар'яна Басалига. Вітаю. Вчора ввечері в Івано-Франківську трапилась дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Автомобіль «Рено Маган» перетинав перехресток напрямку Юності Тополина та не пропустив автомобіль ВАЗ. Внаслідок ДТП госпіталізовано водія ВАЗу і 4 пасажирів «Рено». Відкриття першої на Прикарпатті ферми з вирощування равликів «Покутський равлик» відбулося вчора у селі Копичинці Городенківського району. Як їх вирощувати та як готувати – дивіться далі. Це равлик – середземноморський вид равлика, який, от він, в нього цикл з березня по жовтень, він виростає, досягає зрілості. Створені такі умови, посаджена спеціальна трава, називається перко, це такий ріпак з капустою, дуже дає зелену масу, ну, на противагу ріпаку менше дає в корінь, а більше якраз масу, і звідти равлик бере всі там потрібні такі речовини, ну і ще він даємо корму, спеціальний корм, комбікорм для равлика. 10 штук варила, наприклад, в бульйоні і зразу могла начиняти, ну, наприклад, тут у раковинку. А других 10 штук, то я, наприклад, смажила. Також смажила, брала морквину, знов цибулю, ну, лаврові листки, ну, такі всі додавала до смаку. На смак мені дуже подобається. Я потім своїх батьків підсіла на це, бо, каже, мені дуже сподобалися ралики. Вони спочатку казали, ой, та що там їсти, то майже нічого немає. Але коли вони покуштували, вони казали, о, супер, буде. Національний проект «Місто професії», участь в якому взяли діти віком від 3 до 18 років, вже вп'яте відбувся у Івано-Франківську у парку імені Тараса Шевченка. Більше дивіться в сюжеті Олександра Букатюка. 54 професії представлені на цьогорічному святі професій. Це як традиційні, так і нові, унікальні професії майбутнього. Коли виростеш, ким хочеш стати? Лікарем. А чому, чим саме подобається? Подобається лікувати. Лікувала. Перевіряла серце. Я дивилась, черв'яка нема. Уколи. Вибирали кліщів. Як виростеш, ким хочеш бути? Поліцейським. А чого, чим подобається тобі? Бо я буду допомагати. Я прийшла сюди, тому що я хочу стати журналістом. Мені сподобалося те, що все пишеться наживо. І багато всі емоції показуються вживу. Ніби що не можна нічого приховати. А чому саме хочеш? Ну, спочатку це було моє хобі, таке як писати всякі розповіді, ну, записувати всякі відео для друзів, знайомих. Мені це подобається просто. Окрім звичних професій, діти мали можливість спробувати себе у ролі сенсея. Сьогодні ми представляємо професію сенсей, а також спортсмен. Діткам це дуже цікаво, надзвичайно цікаво, як ми бачимо зараз вже по ходу цього дійства. Вони пробують себе в ролі як вчителя, так, сенсея, тренера, а також в ролі спортсмена. Відпрацьовують різні елементи, пробують десь на нас пояснити ті елементи, які ми вже їх навчили. Опанувати професії майбутнього дітей запрошували представники малої комп'ютерної академії. Комп'ютерна академія ITS Lab готує професіоналів за напрямком розробки програмного забезпечення, мережі кібербезпеки, комп'ютерна графіка та дизайн. Діти можуть навчатися з віку від 8 до 14 років у малій комп'ютерній академії ITS Lab. Саме зараз у нас є робот, який танцює, і діти розробляють комп'ютерну гру. За це отримують гроші, які можуть отримати у віртуальному магазині. Сьогодні представлено 54 професії загалом. Це більше, ніж минулого року, і з кожним роком їх кількість зростає. Роботодавці зацікавлені в тому, щоб показати, представити свій вид діяльності, своєї компанії, де буде цікаво в майбутньому, можливо, і батькам, і дітям якось співпрацювати, або навіть працювати, або допомогти взагалі дітям зрозуміти, які є професії і де можна себе знайти в цьому світі. Беручи участь у національному проєкті «Місто професії», діти мали змогу відчути себе тими, ким мріють стати в майбутньому. Олександр Букатюк, Ігор Струк, ЮА Карпати.
патрульна поліцейська з Івано-Франківська Людмила Пилипчак перемогла на міжнародному турнірі зі змішаних єдиноборств, що проходив у суботу 21 липня у Китаї. За чемпіонський пояс вона змагалася з спортсменкою з Росії Наталією Денісовою. Бій тривав 5 раундів по 5 хвилин та закінчився одностайним рішенням суддів. Українка виборола чемпіонський пояс турніру. Наразі це всі новини. У студії працювала Мар'яна Василига. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30.